Микито, вітаємо. Чи встигла команда відновитися після матчу проти Волині посеред тижня? Думаю, да. Пройшли восстановительні мероприятия, масажи, баня, у нас все є на базі. Поэтому, думаю, всі ребята пройдуть в оптимальних кондиціях КТР. Які відмінності у тренувальному процесі нових тренерів, нового штабу? Ну, поки сложно сказати, як такого процесу ще не було, тому що гра посередині неділі. Потом много восстанавливались, еще не успели, но могу сказать точно, что интенсивность стала выше. У команде зараз багато травмованих, чи може це бути проблемою для Кривбасу? Я думаю, нет, тренерский штаб поставит оптимальный состав, который есть. Ребята ждут своего шанса, некоторые, думаю, будут доказывать, что они не хуже тех, кто играл до этого. Поэтому, я думаю, кто будет играть, все выйдут и отработают на 100%, и мы добьемся положительного. Так результати можна сказати. Чи готові ви зіграти, можливо, на нерідній для себе позиції? Да, готов. Може бути завтра і зіграю. Посмотримо, що тренерський штаб, куди поставить. Там ми будемо грати. Суперника якось вивчали, чи можливо ще ні? Ні, ще не успіли посмотреть, розібрали нашу гру з Луцьком. Думаю, сьогодні вечором, завтра утром посмотримо. Розкажуть, як діяти проти них і зробимо все, що нам скажуть. У Кривбасу зараз важкий календар. Як налаштовуєтесь на подальші матчі? Хорошо настраиваемся. Було много таких негативних ігор. У нас поражение, 2 нічиї. Поэтому сейчас надо брать по максимуму очки и выходим на каждую игру, как на последний бой.